Так виглядав орган півроку тому, коли його лише сюди привезли. А так він виглядає зараз. Та перш ніж інструмент зазвучав, потрібно було його зібрати наново та виготовити фасад. Треба було вже монтувати зовсім по-іншому. Хральний стіл треба було переставити в інший бік. По-іншому треба було чуть розставити сам орган, щоб він вміщався біля алтаря. Після того вже треба було його одягнути. Фасада не було. Дякуючи столяру Яношу Оросу із села Батфо, дуже чудову роботу він зробив і повністю одягнув, зробив фасад дерев'яний, і каркас, і все так, як треба, і щоб орган виглядав як справжній орган. Перш ніж тут з'явитись, цей орган об'їздив пів Європи. Спершу він служив церкві Святого Бенедикта в німецькому місті Регенсбург. Згодом його купив колекціонер з Чернігівщини для своєї дружини. Ну а вже після цього він переїхав до Сторожниці. Село Сторожниця так рішила парафіяльна рада на чолі з отцем Антоном Конєчним, що вони хочуть цей орган придбати. Ну і ми приїхали, демонтували цей орган, 1000 кілометрів привезли сюди, в Сторожницю. Звучання кожної ноти перевіряли 3 майстри, і вже нині послухати магічні звуки органу може кожен, хто завітає до храму. Для того, щоб освятити інструмент, до костелу приїхали священники з інших міст та навіть за кордону. Можемо мати в нашому костелі такий двостойний настрій, орган, але теж дякуємо всім, що за це заслужили. За словами священників, орган може звучати урочисто та святково, проникливо та сакрально. Недарма його називають королем музичних інструментів. Орган має широкий діапазон звучання, тож він володіє великими можливостями передачі емоцій. Тут в храмах відбувається спілкування між людьми та Богом, а є такі речі, які не можна виразити словами. Тож іноді музика є більш прониклива, ніж слова. Сподіваємось, після освячення цей інструмент ще довго служитиме людям. Всього на Закарпатті в римо-католицьких храмах були 30 органів, 6 з них були знищені. Цей інструмент став 15-м відреставрованим органом, який своїм магічним звучанням наповнив стіни храму.